Із синьо-жовтими стягами та плакатами «Херсон – це Україна». На театральному майдані Тернополя зібрались переселенці з Херсона. Люди кажуть, так святкують звільнення рідного міста. На акцію прийшли 30 херсонців, розповідає Анна Степанько. Так сталося, що ми виїхали в перший день вторгнення Росії в наше рідне місто Херсон. Весь цей час ми живемо в Тернополі. І сьогодні, нарешті, ми почули класні, гарні новини. Тому ж ми вирішили зібратися і відмітити це. Збираємо вже чемодани, але ще треба почекати трошки, щоб це було небезпечно, бо в нас є дітки. Олександр Кобець до Тернополя переїхав на другий день повномасштабної війни. Розповідає, увесь цей час займався волонтерською діяльністю. Ми передавали гуманітарні вантажі на територію Херсонщини, на територію Запоріжжини, Миколаївщини. Сьогодні щиро радіємо, тому що Херсон звільнений, Збройні сили України зайшли в місто, місцеві жителі, які пережили евакуацію, щиро радіють. Це свято для всіх херсонців, де би вони не були. Руслан прийшов з домашньою улюбленицею Маєю. Чоловік пригадує, як виїжджали з рідного міста. Виїхали в шестером в одної машини з собакою, повезли батьків, дітей. От, 3 дні добиралися сюди, на Тернопільщину. Тут нас зустріли, мешкали у людей, котрих взагалі не знаємо. Вони нас пустили до себе, жили у них 3 місяці. Потім зараз мешкаємо у Тернополі. От, сьогодні найкращий день за час війни для нас. Вероніка Бабій тримає улюблену іграшку, яку привезла з дому. Цей зайчик із Херсона. І цей зайчик сидів, де? Цей зайчик сидів у цієї дівчинки Вероніки на руках. І ми його, можна сказати, як талісман взяли в руки, щоб дитина заспокоїлася і не боялася. І оцей зайчик проїхав всі блокпости. Слава Україні! Нагадаю, сьогодні українські військові зайшли до Херсона, який був під російською окупацією з початку березня.